гроші, секс та помста – найрозповсюдженіші мотиви для злочинів. Однак, на думку юридичних психологів, існує ще одна категорія. Злочинні дії часто імпульсивні і здійснюються під впливом моменту. Щоправда, згодом майже кожен злочинець намагається знайти виправдання своїй жорстокості. Русланою Фоміною, переселенкою із Донецька, 31-річний Василь Чмельов познайомився у Києві, куди поїхав на заробітки. Перед новим 2015 роком привіз жінку у рідне село Миньківці Славутського району. Він позвонив нам і сказав, що є в нього дівчина, він її хоче привезти. Перед новим роком він її привіз сюди. Не знали, хто і що, просто з Донецька. Вона нас тут, наче, називала тільки сепаратистами. Наче вона нас сепаратистами, бендерами вона нас називала. Приїхала з нами, сиділа і бендерами нас називала тут. Разом відсвяткували новорічні свята та Різдво. Збиралися повертатися до Києва. Після повернення хлопець мав намір одружитися. Однак через сепаратистські погляди та любов до спиртного майбутнє наречена близьким родичам не сподобалось. І привіз цю дівчину, вона була не дуже доброзичлива. Ми навіть знаємо, якщо сусідкою йшли, хотіли привітатися, вона не хотіла привітатися. Вона була як учужджена, вона як неприятна до людей була, вона глаза ховала, вона закривала, вона навіть в очі не дивилася. Ну що я можу про неї сказати? Він на неї всі гроші тратив, він її взував, вдягав, він її забезпечував усім необхідним. Мені що не подобалося, що вона очей не піднімала. Так на людину в очі не дивилася, а вона такого опущені в очі. І головне, що випила стопку і літрова чашка води кип'ятку і 3 пакетики чаю. Вип'є ту стопку горілки і запиває цим. А я тільки подивилася і бігом бігти сигарети курити. Посадила, може, з півчаса, то вона 3 сигарети викурила і, мабуть, 6 тих пакетиків чаю випила. Всі дні вона заливалася. І коньяки, і вина. Прийшла я сюди в хату, курить травку сидить. Тільки нікому не кажи, що я травку куру. Натомість селяни згадують Василя лише з позитивного боку. Ось так, як я його знаю, то він такий хлопець, ну, був спокійний. Не було чути за нього ніякої, щоб він десь там бився чи там що. Отак, як я його знаю. Слухняний. Ніколи п'яним його не бачив, ніколи, що він написав, що він ходив, чи вбився з кимось. Боже, дитина золота. Нічого не можу більше сказати, все, бо нема слов. Вранці 14 січня тіло Василя виявив його родич. Побачений просто шокувало чоловіка. На Василя приходжу, бляха, двері закриті. Я відкриваю двері, ті закриті, відкриваю, заходжу іменно в кімнату, там все ж там документально зробили, все ж там фотографували, що там робили. Я зайшов тільки, я просто, розумієш, обронив. Там, коротше, людина лежить гола, повністю вся в крові, всюди кров. Всюди кров по всьому цьому. Ну вони ж там видно, все ж там іменно все фотографували. Там капець, там я не побачив, що ти там можливі травми чи ще щось. Я розумієш, це я зайшов, я побачив цю. Там все в крові. Я вибіг, наш кричав. Юрій нещодавно повернувся за то. Отож чоловік не приховує емоцій. Сєпари. Треба стріляти, вішати в них всі підряд. Згідно висновку судово-медичної експертизи від 3 березня 2015 року, смерть потерпілого настала внаслідок 2 проникаючих колото різаних поранень грудної клітини зліва з ушкодженням лівої легені та аорти, що потягли за собою внутрішню та зовнішню кровотечі. Більш того, судячи з порізу правої долоні, Василь намагався захищатися, однак рана на шиї не залишила чоловікові шансів на порятунок. Вбивство сталося у хаті, де після одруження планував мешкати Василь. З моменту скоєння злочину минуло понад 1.5 року, а його сліди донині нагадують рідним про жорстоке вбивство. Так диван стояв, так Вася лежав, все вкривавлений. Як я його родила, так він лежав. Двері були позакривати, вона його не пускала, бо ми витирали двері від крові. От так і штори і усталися, і обої усталися від крові його. О. І, не знаю, я тоді в шокі була. Судячи з закривавлених дверних ручок, хлопець намагався вийти з кімнати. Руслана не випустила. Зачинила, щоб він не вибіг нікуди, він не мав права. Сюди двері були позакривати, він не мав, як то кажуть, сюди ход зроблений, що можна вийти. Всі двері були позакривати. А сюди він міг вийти.
Туда слушай нікого. Це такого, так? Да? Да. Як я за цим кружкам. Це не то, що там. А міг і цими дверима, так? Да, міг і цими дверима, в нього і ручки були ті, в крові, і все. Ручки були хватався за ручки, щоб вирватися і йти. Навіть отакого він хвататися. Було побиті це? Так, да, це було побите. Після вбивства Руслана швидко спакувала речі і по телефону Василя викликала таксі. Аби не привертати зайвої уваги, у автомобіль сіла за селом. У Славуті пересіла на маршрутку до Києва. Вказана громадянка виїхала з того ж дня в ранковий час з села Мінківці на таксі для того, щоб в місті Славута сісти на рейсовий автобус і доїхати до міста Київ. Було вжито відповідних заходів, встановлено маршрут, встановлено рейсовий автобус, який дійсно здійснював перевезення пасажирів і зупинявся в місті Славута. Було налагоджено зв'язок з водієм вказаного автобуса і на найближчому пункті працівники ДАІ, проявивши певну смікалку, висадили вказану пасажирку і затримали до приїзду працівників слідчої групи для того, щоб оформити це вповноважено відповідним чином. Під час проведення особистого обшуку затриманої було виявлено речі з наявними на їх поверхніми слідами темно-бурого кольору, які по своїм ознакам були схожі на кров. В подальшому було проведено допит вказаної особи після її затримання. Під час проведення допиту вказана особа зізналася в тому, що вчинила вбивство свого співмешканця на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин. Правоохоронці не приховують. Якби Руслана дісталась Донецька, жінка уникнула відповідальності за вбивство. Враховуючи ту обставину і те, що в дійсності вказана особа має певні зв'язки в місті Донецьк, і це її батьківщина, де вона народилася, де вона має житло. Тому після її виїзду на підконтрольну на даний час територію, її можна було б вже не знайти. У Руслани ж своя версія тієї кривавої історії. Из-за чего у нас все началось, он меня стал принуждать к оральному сексу. Он мне сказал, что я, блядь, проститутка, и что, блядь, должны сосать. Я отказалась, но он начал меня бить. Ну и получилось так вот, что под руку попался нож. Жінку таки звинуватили у навмисному вбивстві. Наразі 34-річну Руслану Фоміну засудили до 11 років позбавлення волі. Апеляційний суд, переглянувши справу, зменшив термін ув'язнення до 8 років виправної колонії.